Всім привіт! Renault Kangoo 2, 3, Citan, оригінальний пасажир. У нас ми знімали обшивку, бо встановлювали парктроніки і там в задньому фонарі також робили лампочка заднього ходу, щоб світила. Кого цікавить, є відео на каналі. І коли ми зняли обшивку, там є кронштейн, який тримає динаміки задні. І він рухається, дребіжить. Оригінальний пасажир. Дивимось. Оце от кронштейн для динаміка. Беремо його і слухаємо. Як він рухається, от видно. Оце він такі звуки робить. От у нас знята обшивка і слухаємо. Дивіться, як він ходить. От. Може хто думає, що болт не зажатий? Він зажатий, але він ходить. Зараз його викрутимо. І дивимося. Бачите, в ньому якась отака от типа є штучка. Що ми зараз робимо? І він от отут і болтається. Що ми зараз робимо? Ми поставимо обичну шайбочку і зажмемо. Відео про задній плафон, про задній хід, лампочку, як там додати провід і так далі. Ось ссылка. Кого цікавить, подивіться. Ось, як бачимо, да? Зажали. Все, рухаємо. Він стоїть мертво. Звуків не іздає. Для порівняння знов. Не знаю, чого вони так зробили. Звісно, можна і інший болтик поставити, щоб шайбочку, але я поставив шайбочку. Все, кронштейн мертво стоїть. Тому якщо не можете зрозуміти, що ззаду стукає, як варіант, не розумію, чого вони так зробили. З приводу цього кронштейна він нас так трешово там аж рухається і кузов протирає. Так, ось там була кліпса. І я постараюсь зараз встановити туди болтик. Все, перевіряємо. Не рухається воно вже. Не рухається. Супер. Ось так ми зробили, щоб кронштейни не стукали. Не знаю, чому так з заводу в оригінального пасажира вони так зробили, щось так дивно. Воно на наших дорогах гримає. Тому всім удачі, до нових відео. Нехай у вас в салоні ніколи нічого не скрипить, не гримає. Пока-пока.